Росія втратила членство у низці органів ООН. Під час голосувань 13 квітня цю криваву державу не переобрали до низки органів у системі Організації Об'єднаних Націй. Про це повідомив постійний представник України при ООН Сергій Кислиця. Унаслідок таємних голосувань на засіданні Економічної та Соціальної Ради під час обрання нових членів на виборах у різні допоміжні органи ООН Росії не вдалося продовжити своє членство у постійному форумі корінних народів. Замість Кремля переважною більшістю голосів обрали Україну. Нашу країну презентуватиме представник кримсько-татарського народу Сулейман Мамутов. У вітчизняному МЗС уже сказали, що це надзвичайно важлива подія, і вона надасть можливість ще гучніше розповідати про корінні народи України, караїмів, кримчаків та кримських татар. Крім того, Росія не прийшла до Комітету ООН з питань неурядових організацій, а також виконавчих бюро Дитячого фонду ООН, тобто ЮНІСЕФ та ООН «Жінки».